Всім привіт! 29 січня, 26 рік. Сьогодні в мене були пригоди, такі, знаєте, цікаві і для кожного блогера приємні. Відпрацювала, потім думаю, піду в квадрат. Пам'ятаєте, інтертоп хотіла зняти? І поцілувала, як то кажуть, двері. Сьогодні вирішила піти на другий поверх. Думаю, з другого поверху подивлюсь, що там, може в Юск зайду, може щось ще подивлюсь. Іду по другому поверху і сумочки. Друзі, мені здається, що я купила сумку своєї мрії. Я хочу вам показати ці сумочки, які я сьогодні надибала в квадраті, але, друзі, дівчатки, дівчоночки, значить, ситуація в Києві яка? Сьогодні плюс 4. Відлига. Воно якось, знаєте, не холодно, не жарко. Погода нормальна. І я дивлюсь, що під ногами нема оцієї льодової скоринки. Але я ж вам говорила, що ситуація міняється, через пару днів знову морози. Подивимось, що буде далі. Сьогодні мені вже не страшно було йти по льоду, все нормально все було. Зараз світла в квартирі нема, зато є опалення і холодна вода. Це те, що я вам розказую кожен день. От, друзі, сьогодні я в магазині сумок зустріла свою підписницю, тому там ще у відео буде трішки про неї. Хоча людина не захотіла зніматися, але новина приємна була. Знімаю сумочки і заходить туди моя підписниця. Добрий день, Аріно. Хочу вас запросити на філіжаночку кави. Так ми ще і кави випили. Але, друзі, спочатку сумочки. Я вам хочу показати ці шедеври. Чому я на це звертаю увагу? Ви пам'ятаєте моє відео, де у торгівельному центрі «Проспект» я дивилася сумочки, і там були сумочки українського виробника, і ви бачили ціни. Зараз у квадраті я вам хочу показати сумочки турецького виробника, є і Україна. Я попросила пані, яка веде цей відділ, щоб вона прокоментувала мені дещо, і людина і покаже, і підскаже, і за цінами зорієнтує. Друзі, я знайшла сумочку своєї мрії, я тепер туди буду постійно заходити, дивитися, тому що ви знаєте, хто у мене на каналі постійний глядач, той знає, що сумочки я постійно, я їх міняю, я їх купую. Як каже мій чоловік Микола, сумочок у Аріни багато не буває. Мар'яночка моя теж любить сумочки. Так що, друзі, і всі дівчоночки, а може і мальчишечки, може хтось подаруночок буде, скоро День Валентина, а потім і 8 березня, тобто сумок багато не буває, будемо купувати сумочки. Увага на екран, покажу вам цей чудовий відділ. Я в ньому загубилася і мені прямо, багато чого там подобається, але одну сумочку я вже вибрала. Я в квадраті. Хочу подивитися в інтертопі і не тільки щось цікаве для себе. І запрошую зі мною. Тільки що була у відділі Діаніс. Натуральні шуби, еко-шуби. Нікого нема в залі, стоять дві продавчині і дуже уважно на мене дивляться. Тобто я там навіть не стала знімати, друзі. От, зараз підходжу до Юска. Подивлюсь, що у Юску, а тут, до речі, сумочки. Зараз зайду ще в сумочки. Друзі, я хочу зайти в сумочки, подивитися.
Квадрат, другий поверх. Ось ці сумки. Ага. Так. Ну, а там юск, я вам часто там знімаю. Друзі, я зайшла в відділ сумок. Подивіться, які цікаві. Це все Туреччина. Ось тут великі сумки і середні і маленькі. Я зараз вам покажу, яка мені сподобалась сумочка. Це все Туреччина, так? І відповідно ціна, ну це натуральна шкіра. А ця коричнева скільки коштує? Вот это. Візьміть її в руки, я розгляну її. Скільки вона коштує? 3310 гривень. Ой, яка вона чудова. Угу. А тут ще є такий м'якенький ремінь, да? Покажіть, будь ласка. Да, Довгенький, м'якенький. Секундочку, воно все брендоване, запаковане. Ага, угу. Зараз Гарна сумка. ось такою Ось такий ремінець. Да? довгий. Угу. І до неї можна купити Да? відповідно ремінець інший. Зараз, друзі, вам покажу. Тут я надибала таке цікаве. Подивіться, скільки тут ремінців. А ремінці скільки? 200? Різна ціна 280, 380, 410 широкі це і так. Угу. Ціна Прелість. Тобто можна ще й підібрати. Ну, тепер я не знаю. Оця мені подобається. І мені подобається ось ця сумка. Візьміть, будь ласка, її в руку. А то мені незручно її взяти. Угу. Ось така, це Туреччина. Я вас не показую. Ну, я Так, проти. тут от такий чудовий ремінець кольоровий. І відкрити її, будь ласка. Угу. І тут є ще ремінець шкіряний. Так, ось він у нас. Ось він. Ну, просто чудова. І вона 3... 320. 3,320. Угу. Класнюча, замшева, чудова. І це от коричневий варіант коштує скільки? 3, також десь, також. 3260. Угу. І оце все стенд Туреччини. А Україна у вас де? Україна у нас зараз Україна. багато, але є Але це є? ось ці сумочки 1600 гривень, 1680 гривень. Біла зараз по акції 1100, якщо я не помиляюсь. А це шкіра? Це все натуральна шкіра. А хто виробник? Харків. Харків. Угу. Біжева непогана оця сумочка. Харків. Ну, нормально зроблені вони. Класнючо. А оця чорна з довгими ручками. Зараз такі ручки в моді. Ну, щось воно мені не Паєти, дуже. це Італія. Італія? Да, Скільки це коштує? Італія. Вона 2945 гривень. Натуральна шкіра. Так. Угу. Ну, це на любителя таких ручок. Вони в тренді, але я щось їх не дуже. Модна стільна молодіж. Да, модна, стільна, молодіжна, це точно. Так, а ось ще такі, а такі сумочки от із плащовки чи з чого, з чого вони? Це фабрична, фабрика DSM. Вона виробляє і натуральну шкіру, текстиль, парасольки, перчатки у нас є в продажу. І от, зокрема, такі текстильні сумочки, які дуже класно і перуться. Вони фурнітура класна, Ціна? якість. Така 875 гривень. Чудово. Виробник? DSE фірма зареєстрована в Франції. Угу, Франція. Ну, це, да, це тренд. Я вже бачила у багатьох такі сумочки у жінок. Ну, ми з ними працюємо, зокрема, з цієї фабрики, якою вже, напевно, років 10. Так, дивимось далі. Дивимось. Так, це екошкіра, оця Так. бордова. Так, це штучна шкіра, Україна, войла. Скільки коштує? 1185 гривень, і в ній ще додатково є текстильний ремінь. Покажіть його. Текстильний. Як в коричневій, Угу, такий, угу, якраз зрозуміло. Угу. на будь-який смак. Екошкіра, так. Угу. Ну, непоганий варіант.
Якщо себе вмовляти, що ну, це все добре, як шкіра. О, а це що це? Це дитячий варіант сумочок? Чи Або це молодь? для тих, хто розуміється. Вони не лише дитячі. Оцей з ведмедиком, скільки ця сумочка коштує? 1100, якщо я не помиляюсь. І коричневий Так, варіант вони теж? всі плюс-мінус ті ж цим 1030, 980 гривень, ну в районі 1000 гривень. І у нас ще знижки. Ну це вже модно, да? Так, у вас є ще і рукавички. Гаманці. Гаманців взагалі повно цілий стенд. Виробництво? Карія, ДСФ Франція, СТ, Польща, штучна шкіра, натуральна шкіра, чоловічий асортимент. Тобто різна цінова політика від 500 гривень це штучна шкіра, до 2000 це карія, великі, найбільші моделі. Чудово, чудово. А перчатки скільки отакі, от, наприклад, ось я на них навожу. Ну, це якраз от фабрика Оці ДСЕ, за яку я дуже вам гарно. кажу. Така 840 гривень. Також натуральна Шкіра шкіра. натуральна, 800 гривень. Клас. Чудово. І чоловічі. А чоловічі в яку ціну? В залежності від формату Оці. 740, Так. ось ці 820. І от такі величезні сумки, мішки, скільки коштують? 1695, тут натуральна замша і екошкіра. Поєднані, да? Так. А оце що за малютки? Оце А це карія косметички ми їх тільки косметички? отримали. Скільки коштує? 1200. І зараз по акції оці по 940. Вони в таких кольорах, ну, зверху пише. Також натуральна шкіра. Чудово. І є ремінці. І є саквояж для подорожуючих. Скільки він коштує оцей саквояж? Це натуральна шкіра карія, його вартість 8150. Це взагалі шикарна річ. Шикарна. Да. А ну станьте отак, покажіть мені, а боком покажіть, будь ласка. Угу. Шикарна річ. Стильна така. Дуже. І він в декількох розмірах у нас є побільший, є сумка на колесах. Дивіться його форматність. Це Туреччина, так? Да, форматність на розвороті. Ага. Тут Так. навіть всюди оці гвинтики, все, ну, у них якість фірма. обалденна. Да. А оцей теж красивий рюкзак. Рюкзак також карія 5, зараз покажу, 5430. Ну, шкіра видно Да, відразу, що це шкіра. Це на роки. Це на роки. Чумайдани у вас по чому? Валізи? В залежності від розміру, від 1,5 до 3000. Переважна більшість це все Польща, фабрика Вілкс. Чудово. Польща, ну, Європа їх дуже добре знає, з ними катається в аеропорту, їх всюди видно, тому що відповідна ціна і якість. Так, друзі. Ось я вам показала цей відділ у квадраті, другий поверх, сумки. Зараз щось собі хочу подивитися. І пані мені показує, як на цьому ремінці, що я змінила, подивіться. Бо ось такий я розглядаю, такий, ну і покупний до цієї сумки теж я розглядаю. Але ж подивіться, як воно, ну, крутенько, от так от. Крутенько, да. Угу. А цей отак от, цей більш сонячний такий ремінець. І що тут за принт? Просто от. Геометрія. Угу, геометрія. Якесь підримське там. Підримське щось, да? Да. Ну, оскільки я римлянка, Що так так? треба брати римське чи леопард уже цей. Так, оцей хороший, да. Хороший. Зараз перестигну. Ось вони різні. Краса. Так, ну що, мені треба охолонути. А це ми міряємо інший ремінець до цієї сумки. Він наче тон в тон, да? А вже сумка інакше грає іншими фарбами і ні, вона не погано, але стримано. Там було веселенько, а це стримано. Зрозуміла цей варіант. Друзі, ходжу, вибираю сумочку собі. І тут моя глядачка каже мені: Аріна, я вас запрошую на каву. Так?
Скажіть хоч слово так. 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 Чули? Я своїх глядачів не показую. Тобто не завжди показую. І ми сидимо в дуже чудовому місці. Зараз вам покажу вікно. В позатій хаті, в квадраті, п'ємо каву. Ось так, друзі. Друзі, а сидимо з видом ось таким. Пузата хата, квадрат. Ось так. Ось моя кава. Ось моя сумка. Так що посиділки наші удались. Друзі, пузата хата, де ми щойно сиділи. Я задоволена. А ось бар, тут можна взяти каву. Оце пузата хата в квадраті. Тут смачно, завжди можна смачно поїсти. Отже, дорогі мої, подивилися, дівчонки, сумочки. Так, кому потрібні сумочки? Бігом-бігом, як то кажуть. Ну, я вже собі придивилася. І ще. Тобто, я не знаю, може Коля вже з дому буде виганяти за те, що сумок стільки купую, не знаю. Це моя слабкість. Друзі, ми коли були в Яремчі, ви бачили сумочки і звернули увагу на мій шортс, коли я показувала дерев'яну сумку. І деякі сміялися, а що дрова в Карпатах подорожчали? Тому що для деяких була несподіванка, що я показала дерев'яну сумочку. Ну а зараз я вам показала шкіряні сумочки виробництва Туреччини і України. Ось такий цікавий влог сьогодні, друзі. Ви знаєте, у мене на минулому відео був коментар, хто про що, а вона про помади. Там вже на початку відео я показала, що я зайшла в Єву і показувала помадки, але я купила тоналочку собі, тональний крем. Сьогодні новий у мене тональний крем. Непоганий, до речі, теж. Так от, друзі, якщо ви думаєте про помаду, то значить все добре. В такому смислі був комент. Друзі, добре, не добре, ви всі знаєте, що ми в Києві зараз в однакових умовах. Особливо страждає лівий берег Києва. Ви знаєте, з чим це все пов'язано? Так от я до чого кажу. Так, помади. Друзі, на початку повномасштабного вторгнення люди теж купували, жінки купували помади, ходили в салони, робили собі манікюри. Це було не в лютому, а це було вже в березні. Тобто, коли, знаєте, обстановка стала трішки легше, і люди прокинулися, і, жінки завжди думають про свою зовнішність. Які б біди, які б війни тут не були, розумієте? Тому я на вас не ображаю за те, що ви мені написали про помаду прямо. Але знайте, що, в будь-якому віці можна бути дівчинкою. Знаєте, як ото Вірка Сердючка казала, куплю собі сумочку, часики і зеркальце. Щось приблизно у мене. Я ладна постійно купувати собі помадки, сумочки, зеркальця, часики і все дівчаче, що тільки можна. Друзі, треба себе балувати, ви самі мені пишете постійно такі коменти. Треба балувати себе. Чим? Усякими дрібничками. До зустрічі на каналі. Па-па!